Аби обговорити актуальні проблеми розвитку гірських територій українських Карпат, скоординувати зусилля щодо формування перспектив та напрямків їхнього розвитку, представники міських, районних та обласної рад разом з урядовцями зібралися на конференції під назвою «Карпати-30». В Закарпатті 64 громади і більшість з них гірські. Тому, звичайно, стратегія розвитку наших територіальних громад, особливо гірських, для нас дуже-дуже важлива. І це буде такий рух, напевно, в напрямку об'єднання, в напрямку консолідації стратегії, він буде знизу, тому що я, наприклад, дуже мрію, і ми будемо робити все для того, щоб наші територіальні громади розробляли свої стратегії. На заході зауважили, завдяки програмі, ініційованій асоціацією Єврорегіон Карпати Україна, органи місцевого самоврядування, громадські організації, благодійні фонди, комунальні заклади чотирьох карпатських областей – Львівської, Закарпатської, Івано-Франківської та Чернівецької – мають змогу отримати до 250 тисяч гривень на втілення ініціатив, спрямованих на популяризацію і збереження історико-культурної спадщини, розвитку туризму, підвищення якості життя у громадах. Цей старт, цей марафон підтримки, який буде продовжений і найближчим часом буде допустимі відмовити з парламенту, стартує саме Закарпаття. Другий символ, який для нас дуже важливий, цей форум називається «Карпати-30». Це певною мірою символічно до 30-річчя незалежності. Я думаю, що на 30-річчя незалежності ми системніше будемо вирішувати ті питання, усувати ті бар'єри, які є перед Закарпаттям з точки зору розвитку регіону. Як зазначили під час конференції, загальною метою проекту є створення передумов для конкурентноспроможного, добре сполученого, безпечного та екологічно чистого регіону з високим рівнем життя та добросусідськими стосунками між людьми.